Білозирський ліцей є опорним закладом загальної середньої освіти об'єднаної територіальної громади Черкаського району та одним з об'єктів, який потрапив до програми «Велике будівництво». Що вже зроблено тут і що належить зробити, розкажуть колеги з телестудії «Тясмин». З робочою поїздкою у цьому закладі побували голова Черкаської районної адміністрації Валерія Бандурко та народний депутат України Олександр Завітневич. Голова Білозірської громади Володимир Міцук запрошує оглянути приміщення. Тут капітально ремонтують покрівлю, утеплюють дах та фасад, облаштовують зливову систему. Відчувається рука гарного господаря, говорить народний депутат України Олександр Завітневич. Радує те, що є тут гарні господарі. Всі, не тільки це я бачу, а й інші присутні, як горять очі, як ви це все пережили через серце. Да. Не просто любов до діточок, а й любов, щоб тут було гарно, зручно, комфортно. Дякую те, що ви допомогли дійсно сюди, вкладили соцекономрозвиток більше 2 мільйонів. Тому що цей об'єкт важко нам дався. Ми цю школу спочатку децентралізації як опорний заклад виграли, вклали 2,5 мільйони державних коштів. Кожен рік вкладаємо власних коштів до мільйона, тому що хочемо, щоб цей наш заклад, ліцей, був один з найкращих. Він так у нас є найкращий. У нас в Черкащині, на Черкащині, я думаю, ми перше розпочали наше арт-кафе, харчування по Клопотенка, і зараз утеплення буде школи, це дасть економію. І ми на сьогодні не використовуємо куба газу в громаді майже вже більше 3 років. Я думаю, що це дасть змогу нам ще зекономити і по паливу. Ліцею більше 60 років. Хто пам'ятає, яким було приміщення закладу тоді, зараз його не впізнає. І надзвичайно важливо те, що проект «Велике будівництво» реалізується саме тут, оскільки заклад побудований в 1960 році, да, здається. Да. От, і вміщує тут наразі близько 600 учнів. От, і дійсно хочеться, щоб дітки отримували знання в приємних, комфортних умовах. І тепер школа буде не тільки зовні, яскрава, утеплена і енергозаберігаюча, і всередині. Продовж 2021 року у громадах, які увійшли до Черкаського району, відбулося чимало позитивних змін у соціальній, економічній та культурній сферах. Школи, амбулаторії, лікарні, дороги отримують нове життя.